Таня, ти знов сьогодні навіть не вставала? Ну скільки можна лежати? Запах вже в кімнаті неприємний стоїть. Дай хоч вікно відчиню. Відчиняй, мені все одно. Та не можна так не робити нічого цілими днями. Треба ж якось рухатись. Мам, в мене нема сил. Ну як нема, Дон? Ну встань, сходи в душ. Голову хоча б помий. Я не хочу. Тань, ну це ненормально. Ти скільки часу вже не перевдягаєшся, не провітрюєш, на вулицю не виходиш, не спілкуєшся ні з ким. Я просто втомилася. Ну всі втомлюються, і я на роботі втомлююсь, і нічого. Давай, вставай, доню, ходімо повечерюємо, тобі легше стане. Я не хочу, мам, дякую, можна я просто положу? Ой, господи, ну що з тобою робити? Все стоїть, і за цілий день ти навіть нічого не поїла. Все, Тань, як хочеш, я дзвоню твоєму татові. Алло, Саш, це з приводу Тані, можеш приїхати? Привіт, я продуктів приніс, тримай. Дякую, Саш, проходь. Таня, доню, привіт. Це папа. Папа, привіт. Ну як ти тут? Тебе хтось ображає? Та ні. Так а що трапилось? Нічого, я просто не хочу існувати. Ясно. Слухай, ми з мамою вийдемо на хвилину, добре? Да. Так, я вважаю, що треба відвести її до психолога, бо в неї може бути депресія. Що? Яка ще депресія в 9 класі? Ну яка, Маріна, така? Треба дивитися не лише на оцінки дитини, а й на її психологічний стан. Так а я думала, навпаки, уроки допоможуть їй відволіктись від проблем. Так, все, збираємося. Тань, сонце, ходімо до психолога, напевно. Справді? Ну так, давай, вставай обережненько. Ми з мамою не будемо тебе допитуватися, так? Ну, звісно.